Епідемічний поріг на Дніпропетровщині перевищений у 1,5 рази. Це близько 30 тисяч хворих на грип, більше половини – діти. Станом на 7 лютого по області зачинено більше 500 шкіл. Рівень захворюваності у цьому сезоні на 83% вищий за цей самий період минулого року. До кінця лютого цей показник тільки збільшиться, прогнозують у Центрі громадського здоров'я. На прошлой неделе в Украине зарегистрировано 2 летальных случая, и таким образом общее количество летальных случаев по Украине, которые лабораторно подтвержденные, на сегодняшнее число составили 15 случаев. По области летальных случаев на прошлой неделе у нас не было зарегистрировано, вместе с тем в текущем эпидемическом сезоне у нас зарегистрирован 1 лабораторно подтвержденный летальный случай. В соответствии с данными вирусологического мониторинга на территории области у нас циркулирует вирус гриппа А, это H1N1 пандемический. І також фахівці із Центру громадського здоров'я нагадують, нашумілого коронавірусу в Україні немає. Проте попередити захворювання готові. До Києва надійшла тест-система для виявлення коронавірусу. Єдина на всю Україну. Вона оброблятиме результати з усіх регіонів. Станом на ранок 7 лютого у світі зареєстровано 31,5 тисячі випадків захворювання на коронавірус. Серед них летальних – 639. Пока одна тест-система, это порядка там 30-40 исследований, этого на данный момент достаточно. И исследования будут проводиться в референс-лаборатории Центра громадского здоровья. Сначала проводятся лабораторные исследования, исключаются вирусы гриппа и респираторных, других респираторных групп, а потом уже клинические, которые определенные случаи или подозрительные, тогда уже пробы от этого человека будут направляться в референс-лабораторию.